Віктор Галасюк, народний депутат від Радикальної партії, голова комітету з питань промполітики. Вітаю. Доброго дня. Отже, урядовий законопроект, який захищає бізнес від тиску силових структур, як його умовно назвали, маски шоу «Стоп», Верховна Рада ухвалила. Він передбачає обов'язкову відеофіксацію обшуку, забороняє вилучати оригінали документів, комп'ютерну техніку, сервери, мобільні телефони. Ваша фракція одноголосно його підтримала. Моє питання, що буде, якщо під час обшуків не буде дотримано цих умов? Ви знаєте, це дуже правильний закон, і дійсно команда Радикальної партії одноголосно його підтримала. Більш того, окрім того, що ви перелічили, якщо не присутній адвокат під час обшуку, то також не будуть визнаватися ці докази, які можуть бути сфальсифіковані. Тобто це серйозний крок на захист підприємців, на покращення інвестиційного клімату, бо, на жаль, сьогодні на неправомірний тиск силовиків жаліються дуже багато законослухняних підприємців. Але наша команда запропонувала сьогодні йти ще далі, і найближчими днями ми з Олегом Ляшком, з колегами-однодумцями з інших фракцій груп внесемо законопроект, який запровадить обов'язкову фото- і відеофіксацію нотаріальних дій. Тобто, коли йде купівля, наприклад, або будинку, або заводу, або корпоративних прав, да, то дуже часто підробляють документи, фактично переписують майно, крадуть це майно, це рейдерство, це беззаконня. Тому ми покладемо цьому край, запровадимо жорстку відповідальність нотаріусів за недодержання цих норм, зробимо по аналогії. Тобто, так, нам зрозуміло. Треба захистити від рейдерства, нам треба захистити від атак з боку правоохоронних органів, щоб бізнес міг почуватися спокійно і працювати, і заробляти, і платити зарплату українцям. Але цей законопроект не може захистити від силового захоплення. Ну, безумовно, захист від рейдерства, він передбачає комплексний підхід. Саме тому ми кажемо, що на цьому не можна зупинятися. Але ви це дуже важливий перший крок. На моє перше запитання, тож, якщо докази вилучають не за процедурою, вони визнаються, то вони не визнаються. Тобто це дуже важливо. Незаконними. Так. І ще один урядовий законопроект 6540 – це альтернатива вашому промисловому пакету реформ, зокрема про індустріальні парки, наскільки я розумію. Звісно, ви його критикуєте. То чим же ваш кращий? Ви знаєте, це не альтернатива. Насправді, що таке 6540? Це він називається про покращення інвестиційного клімату. Але насправді уряд, влада цим законопроектом прагне тільки одного: підігнати позицію України в рейтингу Doing Business, змінити її там на 10 чи 20 позицій та і відзвітувати перед міжнародними кредиторами. Урядовий законопроект обіцяє покращення на 10 мільярдів доларів. Які ваші розрахунки? Насправді це фікція, бо ми вже бачили не один раз, коли змінюються позиції в рейтингу Doing Business. За цим не приходять інвестиції. Чому? Тому що інвесторам потрібні не рейтинги, інвесторам потрібні дешевші кредити. Це те, що пропонує команда Радикальної партії через експортно-кредитне агентство. Інвесторам потрібні менші податки, стимули податкові. Це те, що ми пропонуємо через індустріальні парки. Інвесторам потрібно, і по всій Україні до нас звертаються щодо цього, безкоштовне приєднання до інженерних мереж. Це те, що реально знімуть бар'єри на вхід в економіку. Інвесторам потрібні додаткові ринки. До речі, ми вчора на комітеті економічної політики з Олегом Валерійовичем Ляшком провели. Я дякую всім членам комітету, хто підтримав нашу законодавчу ініціативу «Купуй українське, плати українцям». Це новий закон про державні закупівлі, за яким перевага буде надаватися тому виробнику, який використовує українські ресурси, працю, матеріали і так далі. А скажіть, у вас немає розрахунків, скільки інвестицій можна залучити завдяки вашому законопроекту? Це понад 10 мільярдів доларів, це створення десятків тисяч робочих місць, це наповнення бюджету, і це перехід від того 1-2% економічного зростання, яке ми маємо сьогодні, принаймні до 8-9-10%. І це те, що треба робити невідкладно. Тобто, інвесторам потрібні реальні стимули, а не профанація. На жаль, те, що робить уряд, дозволить лише взяти нові кредити МВФ, тому ми не підтримуємо такий формальний підхід, коли інвесторів просто дурять. Інвестори вміють рахувати кошти. Вони рахують, скільки треба вкласти в бізнес, що це принесе, які ризики. Тому треба здешевлювати кредити, надавати податкові стимули, створювати додаткові ринки за кордоном через експортно-кредитне агентство, всередині країни через «Купуй українське, плати українцям». Тоді у інвесторів будуть кошти, вони будуть платити зарплату і податки. Тобто це і потрібно для успіху України. Тобто ви не будете підтримувати законопроект номер 6540. Ми вважаємо, що це профанація, зрозуміло. Це підміна далі, реальних давайте. Інвестиційних реформ. Мінімальна зарплата 5 тисяч гривень. Вимога до бюджету Радикальної партії. Міністр соціальної політики заявив, що
4000 цілком реально, якщо не вдасться вам домовитись. Чи буде голосувати радикальна партія за бюджет у другому читанні? Ви знаєте, ми будемо наполягати, ми будемо переконувати уряд, бо навіть коли ми відстояли підняття мінімалки до 3200 гривень, бо сьогодні ми коли провели, всі до цього вже звикли, це сприймається як само собою. Да? Коли півтора року ми за це боролись з Олегом Ляшком, нам ніхто не вірив, що нам це вдасться. Тому сьогодні ми наполягаємо на 5000 гривень, ми показуємо, звідки взяти ці кошти, без позичок МВФ, за рахунок внутрішніх резервів, подолання контрабанди на митниці, детінізація економіки, зупинки того рейдерства, яке сьогодні відбувається, залучені інвестиції. Тобто 5 тисяч гривень мінімалка – це абсолютно реально і це потрібно країні. Бо коли в людей є кошти, вони купують в крамницях товари, економіка зростає. Коли немає, уряд йде за новими кредитами МВФ і країні стає ще гірше. Тож скажіть мені чітко, якщо цієї цифри 5 тисяч гривень у проєкті бюджету не буде, ви не будете голосувати? Я вам ще раз кажу, що ми будемо домагатися, щоб ця цифра, була в бюджеті. Якщо її не буде, ви не будете голосувати? Будемо переконувати. Бачите, уряд ще вчора не погоджувався, стояли насмерть 3700 гривень. Сьогодні вони згодні на 4 тисячі, ми будемо намагатись 5 тисяч. Можливо, будемо шукати якийсь компроміс, будемо виборювати 5 тисяч гривень. Питання щодо тарифів Укрзалізниці на вантажні перевезення. Замість їхнього підвищення ви пропонуєте корпоратизацію Укрзалізниці. Чому ви вважаєте, що це буде більш ефективно для... Правильно, дивіться, навіщо підвищують тарифи? Кажуть, для того, щоб дістати кошти на модернізацію Укрзалізниці, на купівлю вагонів. Ми кажемо, ми показуємо, де взяти кошти без підвищення тарифів. Що таке корпоратизація Укрзалізниці? Це значить продати 10 чи 20% цього підприємства, тобто держава зберігає контроль над цим стратегічним підприємством. Це дозволить 1-2 мільярди доларів США отримати. Цього достатньо для реалізації модернізаційних планів не на один рік, тобто можна без жодного підвищення тарифів залучити довгострокові кошти інвестиційні. Інвестувати їх в модернізацію, в закупівлю нового рухомого складу. Це нові робочі місця для промисловості, для українців. Тобто буде Укрзалізниця сучасна і модернізована і не буде підвищення тарифів. Це те, на чому наполягає фракція Радикальної партії. А чи погоджуються у самій Укрзалізниці на це? Знаєте, спілкування з керівництвом Укрзалізниці показує, що вони починають дослухатись до цього. Я сподіваюся, що найближчим часом ми отримаємо відповідне погодження від Укрзалізниці, від уряду. Більш того, можна ще під цей проєкт, який ми пропонуємо, залучити довгострокові облігації розвитку і так само не підвищувати тарифи, а за рахунок довгих коштів фінансувати інфраструктурні програми. Разом із тим, в Укрзалізниці заявили, що після останнього підвищення з 1 листопада цього року тарифів на 15% у 2018-му їх чіпати вже не будуть. Але пропозиція все одно актуальна, я так розумію. Вона актуальна, так? Адже питання модернізації інфраструктури буде стояти і через 5, і через 10 років, бо вона зношена на 80%. Треба міняти вагони, треба нові локомотиви, треба, щоб не було вагонів у виробничників, щоб металурги і інші виробничники могли продавати свою продукцію на експорт, заробляти кошти собі, дякую, країні і українцям. Дякую. На питання сьогодні відповідав Віктор Галасюк, голова парламентського комітету з питань промисловості. Дякую.